Шановні слухачі, ця тема – перший крок в цікавий світ академічної доброчесності. І ми маємо розпочати з певних правил гри. В рамках цієї теми ви знайомитесь з моральними принципами науки, визначите ключові цінності, на яких ґрунтується наша освітня і наукова діяльність. Вам буде представлено глобальний контекст, національні особливості входження академічної доброчесності в нашу діяльність. До вашої уваги – приклади добрих практик і забезпечення академічної доброчесності в закладах освіти. Вся система забезпечення академічної доброчесності побудована з орієнтацією на допомогу студенту, співробітнику, створення умов для його доброчесної навчальної та наукової поведінки, заохочення її. Саме такий підхід, а не постановка в центр уваги переслідування та покарання, є єдино правильним і повинен нами сповідуватися. Ну що, починаємо?